Одна з нагальних проблем для маломобільних груп населення, а саме для людей, які пересуваються на візку, це наявність туалетних кімнат. Є біотуалети, але вони недоступні для людей з інвалідністю. І він малий за розмірами. Я на візку туди не зможу заїхати. Ми бували в Києві на багатьох заходах і користувалися. Є біотуалети більше трошки за розмірами, в які можуть заїхати люди з інвалідністю. Вони існують. Громадські санвузли доступні для маломобільних груп населення. Їх міською радою за останні 3 роки придбано 4. Один знаходиться в гідропарку і на обслуговуванні в гідропарку. І 3 громадських санузли опікуються комунальне підприємство «Інспекція з благоустрою міста». Один із них встановлений на вулиці Івана Качерги в районі перехрестя з бульварами Бердичівською. Інший знаходиться на території нового бульвару біля обласної бібліотеки. І третій знаходиться в новому сквері на вулиці Лятошинської Небесної Сотні. Всі вони працюють. До речі, прийнято рішення міськвиконкому про безкоштовне їх користування. Ну, та, з січня місяця безкоштовно. Люди удивляються, як це так безплатно. Основні 4 вимоги туалетів для людей, які пересуваються на візках, це доступність під'їзду, відсутність порогів, ширина входу не менше 85 сантиметрів і наявність поручнів. Ми дослідили дотримання норм доступності за 4 адресами. І у громадському туалеті, що біля бібліотеки Ольжича, побачили недолік. У нас один недолік – це і поріг. Ну, доводиться трошки допомагати, які люди на візках. Поріг. Цей сказали, що зроблять з 1-го числа. Чому саме з 1-го? Ну, щось будуть просто щось переробляти чуть-чуть і зроблять. Що ж до відсутності туалету для людей, які пересуваються на візку у парку відпочинку імені Гагаріна, телефоном директор парку Ігор Леонченко розповів. Зараз в рамках програми доступності туалет саме для маломобільних верств в планах є, але строк я назвати не можу. Антоніна Тугас, Ігор Грач, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.